У мене шестеро дітей, старші двійнята, дві дівчинки, їм вже 24 роки, Маргарита і Влада. Потім два хлопця, Денис і Родомир, і потім ще дві дівчинки, Іванка і Даринка. В багатодітній родині Кузнєцових шестеро дітей віком від 3 до 24 років. Тут сповідують природнє батьківство та домашні роди. Діти ніколи не ходили в садочок та школу, навчання відбувається дистанційно. Велика увага приділяється самоосвіті та спілкування з авторитетними вчителями. Багато чому навчають самі батьки. Головні вчителя – це ми, батьки, тобто батько і мати. Я є вчитель в загальних питаннях, тобто в життєвих, філософських. Їх мати, моя жінка Тамара, вона вчитель у багатьох напрямках. Вона і англійську мову викладає, і математику, і українську мову. Навіть якщо не знає, але треба швидко знайти відповідь. Тобто зараз є багато підручників, це вже час інтернету. Насправді є один головний напрямок – це виховати гідну людину і освічену. Гідна людина, вона має знати, хто вона, якого вона роду, якої вона країни, якої вона нації. Освічена, як це мені дуже сподобалося, це один з перших вчителів по музики Дениса Радомира, Ігор Володимирович. Він сказав, освічена людина має знати букву, цифру і ноту. Діти з родини Кузнєцових відвідують музичну, художню, спортивні школи, навчаються бойовому гопаку, співам, грі на різних музичних інструментах, шахам, роблять вироби власними руками, оформлюють та пишуть книги. Головний принцип виховання в родині – не споживай, а створюй. Мати стільки дітей – це просто супер. Діти відкривають такі можливості для нас, які би сам ти не зміг відкрити. Тобто ти один починаєш проявлятися зразу в багатьох напрямках. Я відкриваю для себе нові світи. Завдяки дітям я відкриваю себе. Я познайомилася з музикантами, з світом музикантів, я познайомилася зі світом художників, я виходжу в люди там завдяки своїм дітям, там, де би я не вийшла сама. Я була б, можливо, успішною в якоїсь кар'єрі, можливо, успішно в якомусь напрямку, але це один і мій. А тут для мене відкривається безліч можливостей. У родині Кузнєцових і дорослі діти видають свої книги. Наразі тут проживає 4 справжніх письменники. У тата 3 авторські книги, у мами 9-річного Родомира та 6-річної Іванки – по одній. Дорослі пишуть про взаємостосунки та виховання дітей, а діти – про свій власний світ. Ще задовго до початку війни на сході України Кузнєцови переїхали з Донецька в Одесу, а згодом і у місто Хмельницький. Російськомовні Антін та Тамара вивчили українську мову. Батько захопився дослідженням українських традицій та філософії. Родина доєдналася до волонтерського руху. Якщо поєднати те, що саме ліпше є в минулому, досвід поколінь наших батьків, і поєднати з сучасним життям, то наша держава буде потужна, а моя родина буде елементом цієї країни, цієї держави. І сильна, потужна країна складається з потужних родин. Там, де ми з'являємося, люди посміхаються. Можливо, хтось думає про нас, що ми якісь дивні. Ми у відповідь теж думаємо, що вони дивні. І це не впливає на їхнє життя, а їхня думка не впливає на наше.